Продовжуємо розгляд справи 753/94/93/21 за позовом Терещенка Віталія Володимировича до інспектора Солом'янського управління поліції міста Києві старшого лейтенанта поліції Багємського Дмитра Олександровича, головного управління Національної поліції міста Києві при визнанні дій протиправними та скасування постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Судове засідання з'явились позивач Терещенка Віталій Володимирович, його представник Карпович Андрій Петрович і представник Мельхов Сергій. Мельхов Сергій, так. І у нас це ви. Так, відповідачі. Головне управління Національної поліції Баємський. Судове засідання не з'явилися. Так, минулого разу. Закінчили ми з вступним словом та запитаннями учасників справи та перейшли до стадії дослідження перевірки обставин та з'ясування обставин та перевірки їх доказами. Судом пропонується наступний порядок даної стадії. Дослідити письмові докази, додані до заяв по суті спору сторін учасників справи. Та у нас є два електронні докази, які суд пропонує дослідити після дослідження письмових доказів. Чи будуть якісь заперечення чи пропозиції стосовно оголошеного порядку? Ваша честь, з приводу оголошеного порядку ніяких заперечень немає. Єдине одне, що є минулого судового засідання, відповідач мав надати нам відеодоказ, він нам його не надав, він його навіть не надіслав. Частина 9 статті 79 КАС. Суд не бере до уваги відповіді доказу в разі відсутності підтвердження з надсилання надання їх копій іншим учасникам справи. У нас немає їх доказів, ми просили їх минулого разу в присутності суду, надайте нам дізк. Вони його приготували, але зразу після судового засідання просили їх, дізк забрали і нам таки не надіслали. Це питання минулого судового засідання ми досліджували і воно ставилось на обговорення. Ви зазначили, що немає потреби у вас ознайомитися з цим доказом, що ви надасте відповідні пояснення під час дослідження цього доказу в судовому засіданні. То ваша позиція змінилася? Чи... Ні, ваша честь. Давайте все ж таки дослідимо докази. Тоді в такому випадку заперечень нема. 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 Добре, тоді переходимо до дослідження доказів, які надані позивачем та його представникам. До позивної заяви позивачем додана постанова серії ЕГА номер 229/114 в справі про адміністративне правопорушення про те, що 8 квітня 2021 року, 15 годині 26 хвилин, інспектор Солом'янського управління поліції старший лейтенант Баємський розглянув матеріал адміністративної справи стосовно Терещенка Віталія Володимировича та встановив, що 8.04.2021 в Солом'янському районі, в місті Києві, за адресою проспект Перемоги, 35Г, Терещенко, ВВ, знаходився в приміщенні метрополітену станції політехнічна без захисної маски, чим, на думку інспектора, вчинив адміністративне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та був притягнений до адміністративної відповідальності з накладенням штрафу в розмірі 170 гривень. Від примірнику постанови і від підпису, як зазначено постанові, Терещенко відмовився. Так, далі додано позивачем постанову Кабінету міністрів від 9 грудня 2020 року номер 1236. Порядок здійснення протиепідемічних заходів під час організації та проведення виборів, затверджений постановою Кабміну від 9 грудня 2020 року з переліками видів діяльності, які обмежуються під час епідемічних заходів. Зміни, які вносяться цією постановою до актів Кабінету міністрів. Знову ж таки, постанова Кабінету міністрів номер 211. Далі, відповідь апарату Верховної Ради України Карповичу АП про те, що на його запит
Уходил с 1 квітня 2020 року по 30 квітня 2021 року. Надзвичайний стан в Україні не вводився. Протокол позачергового засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 10 березня 2020 року. Пропозиції Міністерства охорони здоров'я до протокольного рішення вказаної комісії, алгоритм запровадження протиепідемічних заходів для запобігання поширенню COVID-19 в Україні, схвалений вказаною комісією. Інформаційно-аналітичні матеріали про стан реалізації протиепідемічних заходів щодо запобігання поширення на території України COVID-19 та виконання доручення за результатами засідання антикризового штабу з протидії поширенню в Україні від 6 березня 2020 року, як додати до листа Міністерства охорони здоров'я. Комунікаційний план щодо визначення алгоритмів дій у разі виникнення захворювання COVID-19, схвалений Державною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Відповідь секретаріату Департаменту інформації та взаємодії з громадськістю секретаріата Кабінету міністрів Карповичу А.П. від 30 жовтня 2020 року. Наказ Міністерства охорони здоров'я щодо організації надання медичної допомоги хворим на коронавірусну хворобу COVID-19 від 28 березня 2020 року, номер 722, з відповідними додатками, стандарт екстреної медичної допомоги, коронавірусна хвороба, стандарт медичної допомоги стосується її хвороби. Визначення випадку захворювання на COVID-19, додатки до стандартів медичної допомоги коронавірусна хвороба, стосовно відбору, зберігання та транспортування зразків матеріалів, виявлення та моніторинг контактних осіб, раціональне використання засобів індивідуального захисту, розрахунок необхідної кількості запасу засобів індивідуального захисту для забезпечення медичних працівників на період спалаху коронавірусної хвороби. Заходи з профілактики інфекції та інфекційний контроль під час надання медичної допомоги пацієнту, який підлягає визначенню випадку COVID-19, як додаток до стандартів очищення та дезінфекції поверхні в заходах охорони здоров'я при наданні медичної допомоги хворим на коронавірусну хворобу. Рекомендації з догляду за пацієнтом в домашніх умовах. Дії медичного працівника за появи симптомів у контактної особи, яка потребує госпіталізації, клінічні синдроми, пов'язані з COVID-19, особливості надання медичної допомоги вагітним жінкам з підозрою COVID-19, процедура верифікації методики дослідження біологічного матеріалу з метою лабораторної діагностики коронавірусної хвороби, стандарт фармацевтичної допомоги коронавірусна хвороба, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я 24 квітня 2020 року. Відповідь Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я Карповичу АП від 19 квітня 2021 року, відповідно до якої у референтній лабораторії вірусологічних досліджень центру, в лабораторіях лабораторних центрів Міністерства охорони здоров'я України штам вірусу SARS-CoV-2 відсутній, референс лабораторії вірусологічних досліджень центру, лабораторії лабораторних центрів Міністерства охорони здоров'я України не проводять вірусні дослідження з метою виділення вірусу SARS-CoV-2 на культурі квітин. Розпорядження Кабінету міністрів від 25 березня 2020 року про переведення єдиної державної системи цивільного захисту в режим надзвичайної ситуації. Thank you.
Віталія Володимировича про присвоєння ідентифікаційного коду. Довільність на підтвердження повноважень Карповича Андрія Петровича до Новікова Сергія Леонідовича з витягом про реєстрацію єдиного реєстру довіреностей. Всі докази, які надані стороною позивача. Відповідачем до відзиву на позовну заяву додано виписку з єдиного державного реєстру юридичних осіб стосовно головного управління Національної поліції в місті Києві. Все. Стосовно оголошених письмових доказів. Чи будуть у сторони позивача якісь коментарі, пояснення, так, доповнення? Так, невеличкі, ваша честь, невеличкі. Давайте стосовно якого доказу? Ваша честь, перше, з приводу доказу, постанова 1236, якою здійснюються санітарно-епідемічні обмеження. Дивіться, це не доказ, це нормативний акт. Так, да, саме на що я хотів звернути увагу. Саме за порушення цього нормативного правового акту настала відповідальність, бо саме цією постановою заборонено перебувати в масках. Постанови 1236. Але цією постановою було лише продовжено дію карантину, установленого постановою 211, яка була винесена з урахуванням рішення Державної комісії від 10 березня. І на цьому рішенні було затверджено комунікаційний план і відповіддю від Кабінету міністрів, протоколом номер 2 було затверджено, і відповіддю від Кабінету міністрів повідомлено, що цей комунікаційний план направлено на неухильне виконання до поліції, до МВС. Отже, працівники поліції в повному обсязі обізнані, що в масках повинні перебувати тільки хворі, і що маска взагалі створює фальшиве відчуття безпеки. Цей комунікаційний план не має відомостей, що він наразі втрачений. Це до наступного доказу переходить? Ні, це взаємозв'язок просто між ними. Ні, давайте по конкретним доказам. Стосовно постанови, я зрозумів. Ви вважаєте, стосовно що постанови... за порушення цієї постанови позивача було притягнуто до адміністративних репресій? Так, так. Ваша честь, і ще я це хочу підтвердити, річ у тому, що вже ми докази не можемо додати, бо вже пізніше. Але отримав я цю відповідь набагато пізніше від уповноваженого органу. Так, принаймні до відома суду, що від уповноваженого органу, від Міністерства охорони здоров'я, від Державної установи Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України було повідомлено, ось від МОЗ, ми отримали її значно пізніше, тільки 16.08, ну вже не можемо додати, ну принаймні, МОЗ повідомило, що на сьогодні протиепідемічні заходи з метою запобігання здійснюються відповідно до постанови Кабінету міністрів України 09.12.2020 номер 1236. Тобто, таким чином, в будь-якому випадку позивача могло бути притягнуто до відповідальності виключно за порушення цього пункту постанови, ну, якою заборонено перебувати маски. Не за порушення 44-3 КУПАП, вона містить бланкетний, відсилочний характер, а тільки за цю постанову. Це, що я хотів прокоментувати, ну, вже отримав цю відповідь пізніше. Зрозуміло. Тому, якщо треба, можу додати суду, але, ну, чи візьме судова. Добре, давайте далі. Далі, ваша честь, з приводу комунікаційного плану. І давайте от відповідь від Апарату Верховної Ради. Так, від Апарату Верховної Ради я хочу прокоментувати. Режим надзвичайно стало, не вводився. Ну, зрозуміло. Є якісь додаткові пояснення? Додаткові пояснення, ваша честь. Пункт 4 частини 2 статті 17 закону про правовий режим надзвичайного стану. Карантин, а також інші протиепідемічні заходи вводяться як додаткові заходи надзвичайного стану. Це на підтвердження цього нашого. І тільки тоді може додати. Добре. Протокол позачергового засідання Державної комісії з питань екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 10 березня. Що з цим доказом? На протоколі пункт 2, пункт 3 було схвалено комунікаційний план, пунктом 3 було схвалено МОЗ разом з іншими центральними органами забезпечить неухильне виконання комунікаційного плану. То ваша честь копія, ось я можу підтвердити, ну просто на підтвердження в мене є спрошити, до суду зазвичай надаю копію, що він дійсно аналогічний змісту. Угу. Я, якщо потрібно, я надам підтвердження. Саме на цьому рішенні і саме з урахуванням цього протоколу, цим протоколом оформлено рішення від 10 березня 2020 року, саме з його урахуванням було видано постанову 211, якою встановлено карантин і продовжено його дію дотепер.
бо карантин новий не встановлювався, тільки продовжувався. Це вказує преамбулу всіх постанов. Так, далі. Це стосовно осіб, які були відповідальні за комісії. Да. Алгоритм, пропозиції, зрозуміло. Інформаційно-аналітичний матеріал. Так, далі. Відповідь департаменту інформації та взаємодії з громадськістю. Так. На ваш запит надано 30 жовтня 2020 року. Стосовно цього доказу. Стосовно цього доказу, ваша честь, там чітко вказано, що до Національної поліції, до МВС, а також до інших органів було направлено на виконання отой протокол, яким було схвалено комунікаційний план, в якому останньому абзаці сказано, що маски створюють фальшиве відчуття безпеки. Тобто до працівників поліції це доведено. Вони в повному обсязі володіють цією інформацією, бо це є офіційним підтвердженням. Так, стандарти стосовно надання допомоги. Прокоментую, ваша честь. Скільки фактів вони підтверджують? Ваша честь, підтверджують факти. В цьому стандарті чітко зазначено, що SARS-CoV-2 там є виділено. Це є одноланцюговий РНК вмісний штам вірусу SARS-CoV, який спричинює хворобу COVID-19. Воно виділено. Тобто це штам. До нашої постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, яке має вона? Ваша честь, річ у тому, що постанова про притягнення була внаслідок установленого карантину, який установлено начебто з поширенням COVID-19. Тобто безпосередньо будь-які постанови, саме карантинні статті, чи КУПА, чи постанови мають відношення саме до поширення COVID-19. Тому що в нас карантин встановлено через COVID-19. В масках повинні ходити через COVID-19, начебто через розповсюдження, через поширення. Адміністративна відповідальність також за перебування під час дії карантину. І при тому, якщо подивитися уважно закон, які вносили зміни, безпосередньо пов'язано саме з цим карантином, який встановлено про запобігання. Стандарти медичної допомоги, тоді до чого? Ваша честь, стандарти медичної допомоги йдуть тільки для підтвердження того, що таке COVID-19. Ми не медики, просто тільки термінами. Те, що там зазначено, так, що COVID-19 – це штам SARS-CoV-2. Зрозуміло. Підтвердження, що, як ця хвороба правильно називається і що вона собою представляє. Добре, зрозуміло. Стандарти далі. Відповідь Центру громадського здоров'я, Міністерства охорони здоров'я вам. Так. Про те, що лабораторії не проводять вірусні дослідження з метою виділення вірусу SARS на культури клітин. Що це? На підтвердження чого? Ваша честь, це на підтвердження того, що SARS-CoV-2 є одноланцюговим РНК вмісним штамом, який не тільки вони не проводять вірусні дослідження, а вони взагалі, він відсутній цей штам, тобто ніколи не виділяли сам штам цієї хвороби. Як можна стверджувати, що поширюється хвороба, якої штам, сам вірус ніколи не виділявся? Крім того, ну вже ми зараз не можемо додати докази. Зараз у мене перебуває справа 640/27/893/20 в окружному адмінсуді щодо скасування 9 постанов. Зараз туди подали заяву про витребування доказів, тому що виключно на офіційних відповідях було встановлено, що єдиним офіційним джерелом походження інформації взагалі про виникнення COVID-19 є просто електронне повідомлення ВООЗ від 05.01.2020 року, що виникла така хвороба. Все. Ні про штами, ні про що нема. І зараз подали заяву про витребування доказів, тому що МОЗ і Центр громадського здоров'я посилаються, що це конфіденційна засекречена інформація. Більше ніяких наукових підтверджень в Україні абсолютно не існує. І також там, чому саме я акцентував увагу на штам, тому що також МОЗ дало підтвердження по тій же справі, що ПЛР-тестом неможливо виділити штам. Вони посилаються, що ПЛР-тест, ну, це вже медичні такі терміни, так. Це я саме на підтвердження того, що вірус не виділений, так, вірус не виділений. Не виділений штам вірусу. Україною не виділений, я так розумію, що міністерством взагалі на Україні не виділявся. Не проводять вірусні дослідження з метою виділення на культурі клітин. Так.
І там ще є, що штам відсутній. Тобто вони ніколи не виділяли сам вірус, не виділяли штам. Як вони можуть стверджувати, що територію України поширюється ковід і через ковід треба встановити карантин, щоб ми ходили всі в масках, а от чого ми ходимо, якщо болячки? Як доктора встановлюєш болячки? Що кажете? Як доктора встановлюють? Ми не медики, тому туди ми... Якщо штама нету, відсутній штам. Зрозуміло все. Так, далі. Ну, по суті, це всі докази на підтвердження. Тут посвідчення учасника, призначення представників, це не докази довідки про посилання ідентифікаційного коду. Ну, це для інформації. Да. Так, треба ж надавати якийсь документ. Що... За нього там довіреність у нас додавалась, так? На довіреності минулого судового засідання засовували питання. Далі, стосовно доданого відповідачем виписки з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Є якісь у вас зауваження? Зауваження. Ваша честь, взагалі стосовно виписки з єдиного державного реєстру, так, представник його надала на підтвердження, що вона там є в реєстрі, да. Може представляти. Але, ваша честь, дійсно, з одної сторони, орган державної влади може здійснювати самопредставництво. Справа. Зараз не питання представництва, да. Зараз питання з'ясування обставин справи, перевірки і доказів. Ну, розумієш, в принципі, да, тут вже підтвердження повноважень. В новому засіданні повноважені. Ми вже з'ясовували, так, вже пізно щось. Це саме вже з'ясовували. Добре, з письмовими доказами закінчили. Так, тоді переходимо до дослідження електронних доказів. Зокрема, вимог позивача надано до суду. Диск, на якому міститься файл з відеозаписом подій, які сталися 8 квітня на території Київського метрополітену, чи такого території. Я зможу запустити. Не перебивайте, сами перебивайте.
поправка службового і постанови. Саме перше, 211-й, оскільки санітарний лікар для школи, санітарної служби не міг давати подання згідно закону про санітарне епідемічне благополуччя. Пункт 40, де чітко вказано карантинне подання на карантин можна подавати в єдиному випадку при надзвичайному стані. Все, крапка. Судом конституційним, зокрема, Ігорем Зліденком, суддею Конституційного суду, вказано, що постанови Кабміну є внутрішньою інструкцією. Тобто, я вас попереджаю, не виходите за рамки ваших службових повноважень і на мене, як людину, як суверена, не тиснути, тому що я поза ваших дослідів. Я вимагаю викликати слідчу групу. Я вимагаю викликати слідчу групу. Адміністративний кодекс. Я не знаю, что вы взяли ваши подъезды, я не знаю, что вы взяли.
вашу увагу в поліцейській. Пояснення, що потім добре, можна. Давайте тоді так. Я зрозумів, що це була якась зареєстрована акція, як сказала пані. Так, ваша честь. Це Лідія Гончаренко. У неї була зареєстрована в той день акція, у них був весь дозвіл повністю. Все на проведення вони просто прийшли, подали петицію в керівництво метрополітену, ну, щоб не перешкоджали громадянам України, щоб громадяни могли їздити. Тому що якраз той період часу от почалися ці всякі перепуски, люди не могли навіть потрапити на рух. Яким чином ця акція стосується нашої справи? Річ у тому, що Віталій Володимирович, він журналіст. Є навіть редакційне завдання, просто що не встигли ще роздрукувати. Якщо треба, я можу показати в електронній формі, все повністю є. Він журналіст. Ну я на відео не бачу, де він. Він знаходиться в шоломі. В шоломі оце він. Мотоциклетному шоломі, чорний мотоциклетний шолом, оце він. Да, оце збоку. Він знаходиться в мотоциклетному шоломі. Він як журналіст, ну взагалі любий громадян має право в будь-який момент збирати, зберігати, поширювати інформацію. А він тим паче був журналіст при виконанні редакційного завдання. Ну, у нас зараз не питання перешкоджання діяльності. І він ось був саме в шоломі, він знімав ось ці, ну, саме спілкування. Добре, на підтвердження яких обставин? На підтвердження обставин перше, що хто стояв заступник керівника поліції, перше, що його було попереджено, що, ну, люди, наші права обмежуються тільки 64 стаття Конституції. Виконайте, будь ласка.
Це перше, їх попередили. Друге, обставина. Ми бачимо, коли він йде до буса, коли, по-перше, підтвердження того, що сам заступник керівника поліції сказав, що будуть складені протоколи, а не постанови. Повинні були, коли їх доставили в райвідділок, скласти протокол, а не постанову винести. Друге, підтвердження того, що коли було сказано, що вас буде доставлено в відділок поліції, там видно, як позивач він собі спокійно йде до машини, зворачує до буса в шолом. Тобто він не тікав нікуди, він не чинив ніякого супротиву. І, там йдуть люди, обійшов і наближається до сторони до поліцейської машини. І на нього ззаді нагло, зухвало накидаються два оцих сепаратиста в червоних берег, просто ламають його і вкидують в машину. Це на якій хвилині? Уже перед кінцем відео, трошечки назад, видно, де він іде, ще трошки, може ще. Зараз запустіть, будь ласка. Як бачите, зараз, ось уже починає запустити. Ось зараз, він собі йде. Пішов собі з лівої сторони, щоб обійти машини, він не тікав, він вже пішов в напрямку буса, в напрямку поліцейського автобуса. Щоб відеофіксацію робити? Відеофіксацію. Але телефон у вас вирвали. Забрали потім телефон, він вирвав телефон, але забрали. Дивіться, оббігають його, доганяють два червоних. Навіщо, якщо людина йде в сторону буса, а вони обігнали. Тільки що було зафіксовано, як оббігають машини, два автобуса хватають Віталія. Починають ламати і вкидувати просто в машину. А що він в шоломі стоїть? Вони крутять. Примусово, ваша честь. По-перше, тому що дивіться, навіть сам початок, коли почали поліцейські за командою кидатися на людей. По-перше, там ніхто з людей не чинив супротиву, ніхто не кричав, що ми не поїдемо, люди спокійно, але поліція, видно, починає їх хватати за руки і висмикувати, починають смикати, щоб затримати. Навіщо? Якщо люди не чинили ніякого абсолютно супротиву. Вони навіть не запитали, поїдемо, якби не питання, приїхали, составили протокол, скажемо судді. Але цього зроблено не було. Далі позивач пішов в сторону, і видно, що він наближається, він йде в сторону поліцейської машини, щоб фіксувати оце все. Фіксувати. Якщо йому сказати проїхати, якби не питання, ми пройдемо. Тобто він не тікав, це зафіксовано, він не чинив супротиву. Але навіщо два мордоворота, два лобуряки налетіли, скрутили йому руки, а тим паче в нього зараз буде підніматися питання по інвалідності, тому що в нього дуже були травми ще після Майдану. І травми дуже серйозні, і з ногами, і з тоном. Два мордоворота просто поламали людину, вкинули, без нічого, вкинули, все, поїхали. Це на підтвердження факту затримання. Затримання, зрозуміло. Крім того, я ще хочу зразу звернути увагу суду, що сам відповідач минулого разу підтвердив, коли чекали нас, представників, коли позивався зателефонував, що він близько 5 годин просидів у відділку поліції, доки ми приїхали. Тому що Солом'янський відділок там, ми не знали, що його затримали, ми знаходились в різних кутках Києва, поки зібрались, приїхали. Це зафіксовано під відеозаписку, він казав, а що мені, ждати тепер всі 5 годин, доки приїде представник? Хоча я телефонував особисто, кажу, заждіть. Дивіться, зараз... постанова складена 15:26. Так. Акція була коли? В 10-й годині затримали? Ну, ваша честь, точно в якій годині затримали? Ви минулого разу казали, що в 1-й годині. Десь, може... Зараз попробую. Зараз точно по часу скажуть. Тобто це ви що, зазначаєте про перевищення граничного часу затримання? Конечно. Так, ваша честь, він минулого разу сам же відповідач казав. Добре, на цьому відео Баємський є? Так, Баємський на цьому відео, ось по-перше, він спиною стоїть, по-друге, саме Баємський виривав телефон. Він провокатор, саме головне. Саме Баємський. Ви журналісти, будь ласка, є представники, самозивач, ви зможете пояснити. Ваша честь, саме Баємський виривав телефон. Саме він вирвав телефон. Якраз видно, він в масці там стоїть, саме він вирвав мобільний телефон у Віталія. Саме він виривав. Ну, тут питання у нас стосується, виходячи з вашого. І так, він тут є на відео. Затримання
Я так зрозумів, що затримували інші особи, так? Вони всі були в сукупності, вони тут в масках, їх тут неможливо розібрати. Але Боємський був безпосередньо присутній там. Його видно, коли в той момент, коли він забирав телефон, видно верхню частину його обличчя. Його видно, що він дійсно був там. І тим паче він вже минулого судового засідання сам підтверджував, що місце складення постанови, де він перебував. Він, ну, по суті, розкаявся у вчиненні кримінального правопорушення. Він не виконав резолютивну частину рішення Конституційного суду. Тобто все, обставини те, що перше, це відео підтверджує, першу обставину, що попереджали працівників поліції, що шановні, давайте виконувати Конституцію, бо якби це наш основний закон, ми не маємо права і не виконати, щодо обмеження випадків, яких прав допускаються випадки. Друга обставина, що сам заступник начальника поліції, керівника Солом'янського відділу, ну такий дядько мордатий, сказав, що будуть складені протоколи, а не постанови. Протоколи, тому що за місцем вкладення, це протокол, на місці складення постанова мала виноситись там. Третє, воно підтверджує, що ні громадяни, ні позивач взагалі не чинили ніякого супротиву. Взагалі, всі попрямували, але поліція почала їх сама смикати, почала провокувати, вкидати машину. Навіщо це було? Скільки осіб затримали? Ну я зрозумів, організатор акції. Затримано було близько 10 людей. 10 чи 12 людей було всього затримано. 10 чи 12 людей. І при тому, ну якби, наприклад, на мою думку, що я не бачу якихось, ну навіщо було застосовувати силу, люди не чинили супротиву, люди взагалі там заперечують, поїхали на питання, поїхали, склали протокол, все розбілось по дому. Але якби вони силком навмисно заламали руки, вкидують людей в машину, тобто це підтверджує факт затримки, взагалі не то, що силові якісь методи можна застосовувати, там фізичний вплив, спецзасоби, якщо б він дійсно якусь там непокору виконував, ну злісна непокора була, але ж ну, ми бачимо, що він абсолютно ніякого супротиву не чинив, непокору з його сторони не було. Добре, з цим доказом все. Так, з цим доказом все, ваша честь. Так, я зрозумів. Добре, тоді... Ваша честь, дозвольте також як представник прокоментувати. Ваша честь, на цьому відео, яке ми щойно переглянули, ми чітко бачимо злочини поліції. Це, по-перше, і порушення присяги, невизнання Конституції України, перевищення службових повноважень. Нехтуючи Конституцією України, заступник керівника управління Солом'янського району, він є на цьому відео, в формі поліції, він сказав, що вам щось не подобається, оскаржуєте в суді. На цьому відео ми бачимо, як прибув каральний загін, тому що акція була зареєстрована, вони мали повне право проводити цю акцію, але ця акція комусь не подобається з керівництва, можливо, комусь з Кабінету міністрів, можливо, з Верховної Ради. Тому і були надіслані ці карателі, які в порушення всіх законів згорнули цю акцію. Ви бачили, як вони затримували людей, вкидали їх як скот в автобуси без протоколів затримання, привезли у управління поліції, як було сказано, 10-12 людей. Їх маринували там в райвідділі цілий день, складали на них кіпи протоколів, постанов. Це були постанови по злісна непокора. Ви бачили, як люди вели себе, і дійсно були складені такі постанови. І також були замазка 44-3 постанови складені. Наскільки мені відомо, всі ці постанови були оскаржені і виграні адвокатом, яких був Бузанов. І ми зараз представляємо от нашого журналіста, від інтереси нашого журналіста Віталія Терещенка. Справа якби досить затягнулася. Тож журналіст, і він ще хочу повернутися, на цьому відео є чітко зафіксовано, як поліцейський нападає на журналіста, забирає телефон, ви бачили. А це давайте з тайм-кодом. Це на якій хвилині було, тому що там все тишинина. Можна включити відео і коментувати. Так. Ні, ну давайте коментувати тільки те, що стосується нашого. Я зрозумів, два моменти. Ні, так я звертаю увагу суду. Там, де телефон вирвали.
правильно? Так, вирвали телефон. Вирвав поліцейський. Вирвав поліцейський, який у нас є відповідачем. І він минулого разу прийшов на засідання з представником головного управління. І сьогодні, як ви бачите, його немає. Йому нема що сказати у відповідь. Але саме цей поліцейський, який у нас є відповідачем, і на відео він зафіксований, що саме він у журналіста вириває техніку, а це підпадає під статтю 345-1 «Напад і погрози журналістові посадової особи». І там досить великий термін позбавлення волі. Але, на жаль, адміністративні кодекси, конституції, всі закони працюють тільки в відношенні таких людей, як ми, простих пересічних громадян. І на відео зафіксований факт злочину, і до цього часу поліцейський, жоден поліцейський, разом з своїм керівником не понесли відповідальність. Тобто безнаказаність буде породжувати і подальші злочини. І народ, ви бачите, вже досить юридично підкований, які от приходять, от ви бачили Ліду Гончаренко, яка була організатором цієї зареєстрованої акції. Люди досить вже добре знають свої права і закони. І... Так, скажіть, ваше, ну, ви говорите про те, що вони перешкоджали акції. Ну, я так зрозумів, що вже це було після закінчення акції, правильно? Так, це вже було. Ну, як представник зазначив, що була подача якоїсь заяви колективно, звернення, так? І люди вже виходили. Так, виходили. Навіщо їх було затримувати? Навіщо їх було карати? Люди провели свою акцію і вийшли. Прибули карателі і починають притягувати їх якоби на законних підставах до відповідальності. Але ж це в прямому ефірі, в публічному доступі є, що поліція саме вчиняє злочини. І досить серйозних статей, я ж кажу, це порушення присяги, порушення Конституції, порушення інших кримінальних... У нас конкретно тут фактично одна особа, Баєв. Давайте стосовно нього. До нього вимоги, і, вірніше, не до нього, до головного управління Національної поліції, яке, від імені якого він нібито діяв під час вкладання постанови. То давайте до Баєвського. Маш, давай 8 хвилин. Можеш мені комунікувати десь там, я, наскільки я пам'ятаю. Ви проявляєте неповагу до суду. Рішення з Комельського суду, читайте, це рішення. Написано, що ви не можете обмежувати свого часу. Не знайте, чи ви підписали. А я не знаю, де ви взяли ваші партійці, де ви написали на службове партійці. Згідно закону про поліцію, вас не виплатить, це Банівське виплатить. Починайте, не провокуйте. Вон, бачите, в тій кепці біля Віталія Терещенко знаходиться сам Баємський. І чітко засудили, якраз тільки, щоб упомогти, бо це він виплатить. Права, не почистися. Хто Баємський? Просто звичайні ворони поліцейські. Просто ворони. Ворони. Бачите, на цьому відео ми чітко зафіксовано напад працівника поліції на журналіста. Не було, він це не предмет нашого зараз. Ну, я розумію, але зафіксований злочин. Ви можете звернутися з заяви про вчинення злочину. Та його характеризують. Так. Так, зрозуміло. Ваша честь, ще коротенько кажіть, дозвольте. Стосовно цього. Так. Ваша честь, річ у тому, що дивіться, там перебували люди на території в межах міста Києва, метрополітену, заходили тільки працівники поліції. Я хочу наголосити єдине. Національна поліція – це центральний орган виконавчої влади, частина 1, статті 1 закону про національну поліцію. Але організація та контроль за дотриманням встановленого на території карантину правового режиму своєчасним і повним проведенням профілактичних та протиепідемічних заходів покладається на місцеві органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування. Частина 6 статті 29 закону про захист населення від інфекційних хвороб. Тобто будь-які претензії, якщо вони щось порушували, карантин чи ще щось,
будь-які претензії, контролювати виконання заходів карантину, а з заходами карантину це є саме той правовий режим, перебувати в масках, там так далі, то подібне. Це покладено самим же законом на місцеві органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування. Національна поліція не має відповідно до закону про захист населення від інфекційних хвороб взагалі повноважень здійснювати контроль, дотримання режиму карантину. Вони не є орган місцевого самоврядування. Перевищення, абсолютне перевищення повноважень. Абсолютне. Добре. Разом з відзивом інспектор Баємський на підтвердження перебування позивача без маски у приміщенні метрополітену, також він дав електронний доказ. Судом зараз буде досліджено. Конституційні статті викладені, так? Попереджаємо про кримінальну відповідальність, якщо в подальшому будете обмежувати права і свободи. Зразу. Будемо на крючку заяву на відкриття кримінального провадження і на представників метрополітена, зокрема на Брагінського, якщо продовжиться оцей психологічний терор, який зараз відбувається в метро. Ще раз. З приводу карантину 1200 людей помирає кожного дня від серцево-судинних захворювань. Ні один з вас цього не на це не вважає. І далі закрити, так. Давайте зареєструйте приміщення. І приберіть зімходу з того боку, воєнізовані, нерозумілі охорони, які там стоять. Вони там не повинні. Там, повинна стояти, да, ось мій цепля. Повинна стояти тільки охорона, да, охорона метрополітену. Просто у вас на двох сторонах стоїть, так не на одній. І ще раз я вам наголошую, всі повинні дотримуватися основного закону Конституції України. А Конституція України, стаття 33, не дає вам можливості обмежувати тут викладені конституційні статті. Так, ну це те відео, яке надав нам відповідач Баємський. Ну я бачу, що Шоломі це ви, так? Так. Шоломі це ви. Добре. Дозвольте. Будуть якісь у вас з цього приводу, будь ласка, пояснення? Ваше честь, працівники поліції відповідно до закону Національної поліції, відповідно до наказів. Я вже не буду перераховувати, тут їх і так добре знаю. Вони користуються бодікамерами. У них повинно бути працівників поліції постійно ввімкнута бодікамера, і вона являється офіційним доказом. А так наразі, звідки взялось це відео? Хто це відео надав? Взагалі, чи зазвичай, коли досліджуються докази, дійсно надані у законом, встановленому законом порядку, у лівому кутку відображається дата, число, місяць, номер бодікамери. А так вибачте, що це за доказ, якого, по-перше, числа це було зроблено і звідки взявся цей доказ? Це хтось знімав, десь колись міг знімати на телефон, розумієте? Тобто це є неналежним доказом, тому що ми, як громадяни, на свій захист маємо право надавати будь-який доказ. Нас законом не обмежено надавати там з бодикамер чи ще, любий доказ. Але на працівників поліції поширюються під час виконання службових обов'язків жорсткі норми закону. Є відповідні інструкції, є накази Міністерства внутрішніх справ, є закон про національну поліцію, що вони прямо зобов'язані були на відеокамеру, на бодікамеру, яка вмикається з самого початку, і вони повинні були повністю все це зафіксувати на бодікамеру і тоді вже надати, зробити з неї копію на диск і надати її до суду. Але ми не бачимо там ні числа місяця дати, ні часу, коли проводилася ця відеозйомка. Абсолютно. Ми не бачимо номеру бодікамери. Це взагалі, я не знаю, хто це робив, цей доказ взагалі звідки взяв. Він є неналежним доказом, тому що він наданий і також наданий суду не в установленому законом порядку.
з порушеннями самого належності доказів. Да. Ну, дивіться. Він неналежний доказ. Я вам зачитую кодексу адміністративного судочинства. Поняття доказ. Так. Доказами в адміністративному судочинстві є будь-які дані, на підставі яких суд встановлює наявність або відсутність обставин фактів, що обґрунтовують вимоги і заперечення. Так. Належними є докази, які містять інформацію щодо предмету доказу. Ви вважаєте, що цей доказ не містить інформації щодо предмету доказу? Ваша честь, не містить, тому що... Відповідач на цей доказ надав на підтвердження того, що Терещенко, позивач Віталій Володимирович, був в приміщенні метрополітену без засобів індивідуального захисту. Перше. Ви вважаєте, що цей доказ не містить цієї інформації? Ваша честь, перше, заперечення в чому? Поліція діє в межах і спосіб, передбачені законом і Конституцією України. І в першу чергу, під час виконання завдань, вони саме керуються законом про національну поліцію і доказами, верніше, нормативно-правовими актами, наказами, інструкціями, прийнятими відповідно до закону. У них немає тих прав, які є у мене громадянина, у них ці права в повному обсязі, як не службової особи, з'являються після коли вони вже з дому нахуляться, пішов з місця роботи. Є певний порядок надання доказів. Певний порядок. Добре. Друге, ваша честь. Друге, я зачитував, що контроль за виконанням правового режиму карантину покладено на місцеві органи самоврядування. Де інспектор Боєнський не є представником місцевого органу самоврядування. Перше. Друге. Забезпечення масками повинно було проходити за рахунок держави. Ми не бачимо навіть пропозиції, щоб забезпечили маску. Ні, чекайте, ну тут ви вже про організацію. Ні, так ваша честь, а воно ж в сукупності. Питання в тому. Ви вважаєте, що... Це неналежний доказ. Зачекайте. Я вам ще раз розповім. Належними є докази, які містять інформацію щодо предмета доказування. Так. Ви вважаєте, що на цьому відео відсутня інформація, яка входить до предмету доказування в цій справі? Ваша честь, я вважаю, що це є неналежний доказ, тому що, по-перше, касу є касу, але особу, що притягається до адміністративної відповідальності, рішеннями ЄСПЛ визнано як особу обвинувачену. Рішення справа Лучанова проти України, Карпенко проти України, там їх близько 5 справ. І відповідно на особу, що притягається до адміністративної відповідальності, поширюється стаття 6 конвенції, стаття 62 конституції, а також і відповідні положення кримінально-процесуального кодексу. Ну, рішення ЄСПЛ, ми ж нікуди їх не дінемо. І саме якщо дуже уважно дослідити в сукупності КУПАП, КАСУ і КПК дослідити, то доказ це одне. Але є належним доказом, що підтверджує. Але яким чином цей доказ був здобути? Чи не порушилась при цьому саме процедура отримання цього доказу? Звідки цей доказ? Хто цей доказ взагалі зробив? Це працівник поліції зробив чи хто? Ви про допустимість доказу. Це недопустимий доказ, так. Тобто це неналежний, але недопустимий. Це я саме роблю, акцентую увагу, що це недопустимий доказ. Добре. Друге, ваша честь, що це недопустимий доказ. Друге. На цьому я ще раз уточню. Тобто ви вважаєте, недопустимий. Тобто ви вважаєте, ну, з вашого виступу, я зрозумів, що працівники органів національної поліції при складанні постанов і складанні протоколів про адміністративні правопорушення мають керуватися виключно бодікамерами? Тільки та інформація, яка міститься на бодікамерах, ваша честь, у них є будь-якої іншої інформації вони не можуть використовувати? Ваша честь, по-перше, в постанові про адміністративне правопорушення мало бути вказано, є порядок складення, там мало бути вказано посилання на мережу інтернет, де розміщено доказ, відеодоказ саме з бодікамери, щоб могли з ним ознайомитися. Такого посилання немає. Немає. Немає в матеріалах справи взагалі саме про адміністративне правопорушення, що вони розглядали. У них немає там взагалі цих доказів, на основі чого вони виносили цю постанову. Тому що цей доказ не було додано навіть під час розгляду самої справи в поліції. Звідки він взявся цей доказ? Це недопустимий доказ. Саме вже недопустимий. Вже недопустимо. Ми можемо, ваша честь, якщо треба, ну просто щоб не гаяти час, ми зараз можемо знайти кучу інструкцій їхніх посадових.
кучу інструкцій, де вказано, що ну, тому слуга не пропонував ознайомитись попередньо і підготувати свої пояснення. Ну, оце ж у нас не було можливо, ваша честь, нам не дали диск, тому ми вже будемо досліджувати. Ну, на судовому засіданні суд вам пропонував оголосити перерву для того, щоб ви змогли підготувати. І оголосили. Оголосили. Ну, ви не ознайомились не з матеріалами. Нам диск не дали. Ви сказали, що ви в судовому засіданні зможете надати всі пояснення. Так, ми зараз надаємо ці пояснення, тому що тим паче... Тобто, що недопустимий доказ. Недопустимий, ваша честь. Чому? Тобто, отриманий з порушенням порядку... З порушенням порядку, закону. Да, закону. Яким законом, якими порушеннями? Ваша честь, закон про національну поліцію і наказ... Наказ 1026. Наказ 1026. Це наказ Міністерства внутрішніх справ. Добре, і що визначається наказ 1026? Ваша честь, по цьому наказу 1026 там чітко вказано, що поліцейський має включити, ось зараз я вам зачитаю. Так, це наказ з приводу нагрудної камери. Згідно наказу 1026, під час здійснення повноважень поліцейськими портативний відеореєстратор закріплюється на його форменому одязі на грудях, так, щоб не створювати перешкод діями поліцейського. У випадках, пов'язаних з необхідністю якісної фіксації подій, поліцейські можуть тримати портативний відеореєстратор в руках. Дозволяється закріплення портативного відеореєстратора на екіпіруванні шолом або зброї, якщо їх конструкцію передбачені відповідні кріплення. Включення портативного відеореєстратора відбувається з моменту початку виконання службових обов'язків та або спеціальної операції. А відеозйомка ведеться безперервно до її завершення, крім випадків, пов'язаних з виникненням у поліцейського особистого приватного становища, відвідування вбиральню, перерви для приймання їжі тощо. У процесі включення портативного відеореєстратора поліцейський переконується в точності встановлених на пристрої дати та часу. Тобто, ваша честь, на цьому відео, якщо це було б дійсно відео, надане поліцейським при виконанні службових обов'язків, те, що і казав, має бути обов'язково зазначення дата, час, номер відеореєстратору. І тільки тоді цей доказ є дійсно підтвердженням, що він є допустимим і що він наданий поліцейським у встановленому законом порядку. Наразі ми бачимо, ні дати, нічого немає. Будь-який доказ – це громадяни України. Але поліцейський є особою, яка займає особливо відповідальне становище. І він не просто може, що хоче творити, а виключно в межі і спосіб робочої конституції. Тобто ви вважаєте, що допустимим доказом в випадку складання постанов про адміністративні правопорушення є виключно відеозапис, зроблений з бодікамери нагрудного реєстру. Так. Будь-які інші відеозаписи не можуть вважати. Так, і навіть камери безпечного міста, так? Не можуть, ваша честь, поліцейські їх не може надавати. Більш того, навіть є постанови Великої палати Верховного суду, де сказано, що суд навіть має перевіряти, чи є до бодікамери, до оригіналу носія, ми ж це ж копіюючи, до оригіналу носія, гарантійний талон, тому що навіть якщо на бодікамери немає навіть просто гарантійного талону, срок гарантії закінчився, покупав, такі, це вже є недопустимими доказами. Є такі постанови Великої палати Верховної суди. Не просто Верховного суду, а вже Великої палати. Висновку. Навіть відсутність гарантійного талону. Номер згадаєте? Ваша честь, номер я згадаю, у мене він є в телефоні. Я номер цієї постанови надам вам. Ну, закінчиться, бо йдеться запис, я обов'язково сьогодні ж продиктую номер постанови, все це зафіксовано. Друге, ваша честь. Так, добре, стосовно порядку затримання доказів, я зрозумів вашу позицію. Тепер щодо самого доказу, що він перебував без маски. Так, давай. Ваша честь, я хочу звернути вашу увагу. По-перше, ми з постанови 211 з'ясували. І 1236, хто повинен... Ні, давайте таки не повторюючись. Так, щоб не повторюючись. Стосовно конкретного випадку, ваша честь, наслідок перебування його було притягнуто час 3.44 за перебування в громадських містах без маски. Да. Але сам факт. Адміністративним правопорушенням визнається дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок власність права і свободи громадян в сторону угоди порядок управління. Це ви минулого разу це пояснили. Річ у тому, що єдине скупа, на що може попасть, підпадає під дію частина 2 статті 44.3 КУпАП, навіть по самому звісту по статтях, це тільки якщо він порушував права і свободи громадян. В даному випадку це, наприклад, право на охорону здоров'я. Ну, от є справа. Громадський порядок там вже є. Ваша честь. До якого розділу КУпАП відноситься стаття 44.3?
Адміністративні правопорушення, що посягають на громадський порядок, визначено главою 14, яка починається з статті 173. Уже не підпадає. Ну, що посягають на статті 44.3. Вашечі, зараз я зайду. Перелік адмінправопорушень, що посягають на власність, визначено главою 6, яка починається з 47 статті. Вже не підпадає. Що посягають на старовлений порядок управління, глава 15, починається з статті 184 КУПАП. Вже не підпадає. Таким чином, єдине, це він міг порушити чиєсь право. От саме своїм перебуванням без маски він міг порушити чиєсь право. Тобто право, наприклад, на охорону здоров'я іншої людини. Є, це також є право громадянина. Тобто єдине, тим паче ця стаття, там міститься слово карантин, вона безпосередньо пов'язана з якимось саме сферою охорони здоров'я. А тепер виникає питання, це єдине, що він міг порушити. Позивач, право на охорону здоров'я. Тобто він мав нести якийсь ризик там захворювання, хтось мав захворіти, чи для нього якийсь ризик мав бути. Але ваша честь, виходимо з того, якщо є порушене право чиєсь, якщо де потерпілий, чи є право він порушив, чи було встановлено, зараз, наприклад, мене не хвилює, чи є фахівець поліцейський, чи не є фахівець поліцейський там, в медицині, чи ні. Яким чином взагалі поліцейський встановив, яку саме він ніс загрозу іншим оточуючим, перебуваючи без маски? Якщо навіть елементарно по всіх медичних стандартів, уповноважених органів, там є наказ МОЗ, все, в першу чергу це температура. Ми ж і проходимо судів, нас міряють температуру. Це сама перша ознака. Навіть якщо закрити очі, що штабу не існує. Ну, вони чимось підтвердили, що він ніс загрозу? Нічим. Тобто просто так захотілося, щоб перебували в масці. По-друге, ще раз, ваша честь, я хочу наголосити, що оце все повинні були, по-перше, працівники поліції, в першу чергу, повинні були запропонувати маску, забезпечити їх засобами індивідуального захисту, тому що на це виділяються бюджетні гроші. Перше, ми не бачимо з самого початку, що вони навіть цього зробили. По-друге, я ще раз наголошую, контроль за оцим карантинним режимом органи місцевого самоврядування, органи місцевої виконавчої влади. По-третє, докази де? Докази що? Перебування маски. А де працівники поліції? Хто це знімав? Це знімала геть інша стороння особа. Ми ж не бачимо, що це знімає поліцейський. А хто це знімав взагалі? Хто це знімав? В такому випадку поліцейський сам особисто не міг надати цей доказ. Йому необхідно були оцю сексотів своїх, які серед людей зазвичай їх називають стукачами, які бігають там тихушники з відеокамерами. Нехай в такому випадку ось цього тихушника в якості свідка сюди, щоб він дійсно підтвердив справжність, достовірність цього відеозапису. Тому що це доказ, ми бачимо, що він наданий іншою особою, а не поліцейським. Немає відповідних дати, часу, немає відповідного номеру бодікамери. Це знімала інша сторона. Ви заперечуєте, що це було саме 8 квітня? Ну, ваша честь, я, наприклад, не можу не заперечити, не підтвердити, тому що я не бачу дати. Ну, є позивач. Ну, я не бачу дати. Він так же само, він не бачить дати. Ми не знаємо, звідки взявся цей доказ. І це повинен довести відповідач. Повинен довести, ваша честь. В будь-якому випадку, в усіх справах, ну, крім цивільного кодексу, там трошки простіше, КУПА, КАСУ, КПК, обов'язок на сторону обвинувачення. І саме отут мав сидіти відповідач, який тікає чомусь від судових і він мав довести, що з яких причин він особисто не знімав на відеокамеру, на бодікамеру. Він мав безпосередньо отут сидіти, доводить, звідки взявся цей відеодоказ, хто його знімав. Він повинен був подати заяву про виклик свідка, щоб оцю особу, яку знімало, викликали сюди, що ця особа дійсно підтверджує достовірність цього доказу, тому що нам невідомо, звідки він взявся. І саме відповідач мав довести, що, крім цього, що він ніс реальну загрозу, перебуваючи без маски, і саме відповідач мав довести, а з якого це дива, якщо він центральний орган виконавчої влади, як це він привласнив повноваження органу місцевого самоврядування і органу місцевої виконавчої влади щодо контролю забезпечення режиму карантину? Він привласнив повноваження. Ваш колега ще хоче висловитись. Ваша честь, щодо належності доказу, ви звертали увагу, що щодо відеокамер, безпечне місце, тобто камери спостереження.
Я хочу сказати, що справжній поліцейський, який знає закони, він повинен забезпечити докази, набути належним чином. Тобто, от я як журналіст, коли якісь фіксував правопорушення, були випадки, коли поліція звертається до редакції, щоб ми надали відеоматеріали. Вони офіційно звертаються, і ми їм офіційно передаємо робочі відеоматеріали. На даному відео чітко не видно, що наш довіритель є без маски, він знаходиться в мотоциклетному шльомі, але у нас же Ляшко сказав, що не обов'язково там можна маску виготовити власноруч, можна ходити в противогазі, в шоломі можна ходити, дивіться, там в законі, можна кастрюлю там, на голову одіти. В статті 44.3 там чітко записано, що має закривати рот та ніс. Так. Ну, шолом рот, але я хочу, як я бачу звідси. Стосовно цього доказу, що надав поліцейський, дивіться, є, всі ми знаємо Конституцію, і я вже не хочу повторюватись, цитувати статті, стаття 64, коли можуть, які вказано, коли можуть обмежуватися права і свободи людини. Тобто, це не позиція, це позиція Конституції України, це закон, по якому ми живемо. Дана ситуація, яка в нас є зараз в Україні, і наш довіритель, і всі українці не можуть бути примушені до медичних заходів. І ви бачите, що зараз обмежують права людини, от по нашій справі сьогоднішній, це 44.3, носіння маски, зараз примусові вакцинації йдуть, хоча в Конституції чітко вказано, ну, що ніхто не може. Давайте стосовно доказу. Тобто, я вважаю, що він набутий неналежним чином. На відео не вказано не дата, чи це в той день, коли це відбувалося. Тобто, я вважаю, поліцейський надав неналежний доказ, і суддя, коли буде приймати рішення в нарадчій кімнаті щодо даного доказу, він є неналежним і не підлягає. Я це оцінюю суду в нарадчій кімнаті під час ухвалення рішення. Добре, ще будуть якісь у вас? Ваша честь, далі ми вже пояснень не буде. Далі дивіться саме, можна дивитися, можна ні, ми вже свою позицію наперед висловили, що як би не було, доказ вже є. Зрозуміло, не містить інформації, да, оскільки немає дати часу, не місця, не, зрозуміло, не, і отриманий не встановлено в законному порядку. Я зрозумів вашу реакцію. Тому далі час. Так, добре. Так, інших доказів відповідачів не надано. Добре, на цій стадії суд оголошує перерву у судовому засіданні перед наданням можливості сторонам висловити заключне слово. На 16 листопада. На 16 листопада. Ваша честь, дозвольте іще, будь ласка, питання. Ну зараз давайте. Ні, поки да, поки да. Дивіться, зараз на 16 листопада, але я зараз наразі не знаю, коли в мене буде справа про карантин. Ну, послухай, якщо попаде на цю дату, можна буде подам заяву, щоб на іншу, тому що позивач сам себе, ну, правово не зможе захистити. Ну, трошки не знаю, але зі права. То, ну, це вже заключне слово, тут ми вже не будемо досліджувати. Ні, досліджувати ні, так, але саме в заключному слові там є декілька рішень ЄСПЛ, і саме через ці рішення ЄСПЛ в заключному слові я хочу акцентувати увагу суду, що їх треба навіть 44.3 КУПАП і постанови оцінювати через ЄСПЛ на відповідь. Ну, добре, тоді давайте 16 листопада. Угу. 15.30. Якщо щось зміниться, інформуйте заздалегідь. Добре, дякую, ваша честь. На сьогодні розгляд справи завершено. Дякую.